вот автобусы с нелегалами. Вон там ОМОНовцы стоят. Чергова облава на гастарбайтерів. Напередодні у Підмосков'ї силовики вдарилися у сортувальний центр онлайн-супермаркету. У співробітників перевіряли документи, багатьом тут же виписували повістки. З серпня рейди для вербовки мігрантів на війну проти України стали звичною справою. Я був у мечеті на п'ятничній молитві. Після того, як усе закінчилося, мене забрав ОМОН у військкомат у місто Люберці. Там я пройшов медкомісію, потім мене направили на розподіл у місто Балашиха. Зараз, поки я тут перебуваю, така ось ситуація. Жодних контрактів, нічого не підписував. Через це деякі трудові мігранти воліють покинути Росію, яка багато років була меккою для жителів бідних центральноазіатських країн. За перше півріччя туди в'їхала рекордно мала кількість мігрантів – 3,5 мільйони, вдвічі менше, ніж торік. Серед тих, хто виїхав – Арген Болгонбеков. Чоловік каже, відчув полегшення, коли його за дрібне порушення у документах депортували до Киргизстану. Почалася війна з Україною, почалися перевірки. Людей затримували на вулиці і питали, служили в армії чи ні. Комусь пропонували гроші за участь, когось забрали на війну, інші втекли. Приблизно те саме говорить вихідці з Таджикистану. Будівельник Зоїр Курбанов, що 10 років працював у Росії, нещодавно вирішив – час повертатися додому. Розповідає, заробітки в Росії останнім часом сильно упали. Натомість йому запропонували попрацювати на будмайданчиках в окупованому Маріуполі та Донецьку. Чесно кажучи, я не хотів туди їхати через війну, тому я повернувся в Душанбе. Зараз зі мною все добре, у мене нормальна робота в Душанбе. Якщо війна закінчиться, можливо, я повернуся до Росії. Залякування, примус, обман. Російські силовики у вербовці гарматного м'яса серед мігрантів не гребують нічим. Одним обіцяють прискорене отримання громадянства за підписання контракту. Інших, які вже отримали російський паспорт, насильно женуть у військкомати і погрожують депортувати за ухиляння від мобілізації. Сьогодні багато хто з наших повертається з Росії через посилення тиску на мігрантів, особливо на узбеків. Найперше, це виражається в наклепі та неповазі. Навіть у мечетях були випадки, коли людей виводили зі зв'язаними руками під час молитви. Становище мігрантів у Росії до війни було таким, що не позаздриш. Безправ'я, свавілля силовиків, скінхеди. Нині ж стало ще гірше, кажуть правозахисники і журналісти. Не бажаючи напередодні президентської кампанії нервувати виборців мобілізацією, путінський режим замітає в армію найменш захищених. По-перше, в самій Росії є проблеми з правами людини і трудовими правами. Наші мігранти не готові до того, що їх чекає, коли вони виїжджають працювати за кордон. Вони часто не знають російської мови, не знають своїх прав, не були у великих містах. Їх легше обдурити, скористатися їхнім становищем. Російський режим робить усе, щоб затягнути побільше іноземців у пекло війни. Торік у вересні Путін підписав указ про спрощене надання громадянства тим, хто уклав військовий контракт. Натомість нещодавно голова слідчого комітету запропонував позбавляти мігрантів російського громадянства, якщо вони відмовляються брати участь у війні в Україні. Подібний законопроєкт уже зареєстрував депутат Друждуми Михайло Матвеєв. Чому із Середньої Азії до Росії щороку прибувають дивізії чоловіків отримувати російське громадянство? Тільки за перший квартал цього року росіяни переросли на 45 тисяч таджиків. Але ми не бачимо їх на фронті. Так у чому ж справа? Чому їх не мобілізують? Де таджицькі батальйони? Йде війна, Росії потрібні солдати. Ласкаво просимо до нашого громадянства. Тим часом уряди країн Середньої Азії лише нагадують своїм громадянам, що участь у війні за кордоном тягне на кримінальну відповідальність. Перепинити вербування від Кремля вимагає лише очільник Казахстану. Скільки точно мігрантів запроторено до російського війська, невідомо. Однак підтверджене поховання на батьківщині близько десятка уродженців Таджикистану. Ті ж, кому пощастило потрапити в український полон і вижити, звертаються до своїх співвітчизників. Ну я хочу сказати, не треба сюди йти, тому що тут м'ясо. Желаю там вдома залишитися зі своєю сім'єю. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.